І так, добрий вечір. У нас сьогодні неждане включення того що. Коротше, оказується, у нас недалеко, в районі 20 км від нас, буде проходити сьогодні дрифт. Дрифт, станд і всякі розвлечення для мужиків. Тому зараз під'їде по мене таксі з корішем з моїм. І коротше, ми летимо подивитися, що там за движуха відбувається. А поки можу вам показати свою любименьку 36-ту. Гарніння стоїть. Так що летим. Made in Germany. Хорошо сапає. Сапає прям будь здоров. 3 літра. Какая скорость? 19? Нормально. Нормально. У нас тільки 3200 по обороту. BMW сила. Все, мені тепер головне чуєш, далеко не відходжу, де не потерявся. А що тут у нас? Я його знаю, я з ним в Ашишові був. Він Вілюнський. Це вони всі такі модні, тому що вони мою беху не бачили. Оце диска. Самоліт. Druga informacja. Później wchodzimy do driftówki, a wejście jest tam, gdzie jest na... Чи це самому треба приїжджати? Na płocie napis Drift Taxi. Dziękuję bardzo. Хіба нічим не здивує. No. Виклад зніме. Давай. Як поснімем. О, нормально. Хорошо. Нормально. Ой, мені нравится. Так, вот это идти. Плохо только, что слабо освещается дорога. Світло більше надо. Да, тут світло тут на крыше поставили. Да. Так, мы сейчас сделаем по-другому. Стоп. Мы сейчас сделаем вот так видно. Як у людей. Диви. Як на ладоні. Пушка. Знаєш, світла реально трошки не вистачає, якби трошки більше. Воно, пішов.
сочувствую, пацаны, сейчас тройка будет. Давай, давай. О! Нормально роздає. Masz jakieś Insta? No mam. Mam. Czekaj, czek. Jest widać? Jest widoczne. Super. Бля, це просто космос. Офігенно. Це просто обалденно, чувак. Я дуже люблю, короче, таку движуху. Та що? Що, може воно со временем більше розкрутиться, буде типу, більше машин. Буде Ну це очень круто. Це прям. Ой, хорошо! Боже, як хорошо. Вітюшка, спасибо тобі велике. Ой, музика, конечно. Да. Більше зараз приїдемо, тобі скинемо це. Топ. Через airdrop. Хорошо. А ти знімав? Да, да. Топ. Короче, выдвигаемся домой. В общем, эмоций куча, прикольно. Мало людей, конечно, потому что типа еще только вся движуха раскручивается и только набирая обороты, но в целом уже хорошо, уже интересно, уже есть место, где можно попалить резинку, где можно подрифтовать, даже на открытом дифе, хотя уже так не делайте. Вот. И послушать музыку круто, и просто классно провести время, так что супер. Кощунство. Вандализм, ужас. Типа кайф. Спасибо, что остаетесь с нами. Летим домой. Доброе утро. Следующий день продолжаем суетиться с 36-й.
Сейчас поедем в гаражик, поменяем там пару вещей. Надо поменять кабель массы, надо поменять регулировкой зеркал, всю штуку саму, це сам пультик, бо посипався у мене. Плюс надо почистити ще задні два стекла, бо в мене вчора вода закончилась від камня і покрити антидождем, того що, в них нічого не видно і вода собирається. Так що зараз заїдемо, купимо якої-то водички, щось попити, ще Вітаха должен під'їхати в гості. В общем, летим. Короче, ситуейшн який получився. У нас тут цілий консиліум з пацанами зібрався. Прикол який? Я скидував, получається, двірну карту, і у мене отригнув регулятор зеркал. І суть яка? Суть в тому, що я купив, получається, новий, тому що в мене старий же ж висипався. І я купив з англійки. І не глянув, що типу, це з Англії, він йде під другу двір, він, виходить, права рука. А моя йде ліва рука. От. І за цього в мене, зараз покажу. І за цього в мене виходить от така штука, коротше, що в мене в ліву сторону йде виріз. І ми зібрали з двох один з цих регуляторів. Потім вийшла ситуація яка? Що, коротше, предик, оказується, був згорівший. От. Все як обично, все банально просто. Но, щоб нам собрать собрать полностью це для регулировки зеркал, короче, у нас ушло практически час времени. Нашли предик, все сделали, типа ми промучилися просто що к чому і як. Ну, по незнанню, короче. Так що, якщо ви собираєтеся теж щось крутить, то будьте готові. Приїхати на 5 минут в гараж це нереально. Так що будемо зараз собирати дверну карту. Кстати, дверна карта, якщо кому интересно, вона йде вся просто на кліпсах. И все, что нужно, если что пояснять, у вас тут еще два болта. Один получается внизу, и второй получается внизу под ручкой. Вони йдуть под торкс, викручуються два торкса. Вона снимается просто на клипсах, отрывается дверь аккуратненько, с-под низу отщелкаешь. Снимаешь рамочку от ручки двери. И откручиваешь, тут такая пипа до закрытия, откручивается полностью, короче, вытягивается. И все, отщелкаешь и типа снимаешь полностью всю дверную карту, собирайся в таком же режиме. Сейчас буду собирать, спаковывать обратно регулятор. Раз, два, три. Вот. Ну и все. Короче, с одной вещью мы победили. Офигенно. Вообще, на самом деле, типа, круто. Когда будете собирать регулятор обратно, внимательно собирайте, чтобы вот цей все пазик встав на место, потому что если вы помимо, промажете, короче, он буде просто летать у вас, не буде переключаться между зеркалами. Вот. И вся пимпочка тоже для регулировки вот, одевается сверху тоже в определенном положении, потому аккуратненько. Короче, когда будете снимать и ставить дверну карту, не забувайте все про цю штуку. Вона тут йде просто на пазах і вона вищолкується. І не треба тут нічого тут мудрить, кріпить. Вона просто відтягується в сторону, бо вона на таких як усиках, вона так от на таких защолочках. І ви просто її сюди так щелк, і вона вставляється сюди без проблем. І тут знизу під ручкою, якщо буде видно, зараз гляну. Отут ось знизу під ручкою, ось тут кліпси такі. Під оцими кліпсиками, під оцими зашльопками, коли їх витягуєте, будуть усі болти до кріплення дверної карти. В принципі, все працює. З двох один собрали, так що я доволен. А вся проблема була в предохранителі. Сама большая проблема. Ну і в тому, що він розсипався. Так що працюємо далі, двигаємося. Чап-чап-чап. Коротше, кабель маси поміняний. Тут нічого сложного немає. Відкручуєте гайку. Я поставив такий ось модний. Даже можна на браслет собі було б зробити. Каже, який був в магазині, такий купив. Тому маса це маса. Надіюсь, що вона буде нормальна. Ну і плюс, коли буде слажуватися, вона буде лежитися акуратненько, бо вона еластична, не буде перебиватися кабель. Вона буде лягати сюди, все чикс на кузов і все красиво. Йоу, я надіюсь, мене видно. Короче, смотрите, щоб нам почистити стекла від камня, надо нам така штука. Ви можете купити, в принципі, любу, вона така а-ля така глинка, для того, щоб очистити іменно стекла від всякої гадості. І дуже хорошо зболтати. У мене конкретно від софта, по-моєму, не? Зараз гляну, зараз точно скажу. Да, у мене японська, у мене софт 99. Там є така гусегубочка, вам треба буде оця штука, і вам треба буде вода. Це може бути
Може бути там в балклажці, це може бути в пшикалці, типа пофіг. Задувайте стекло спочатку. Легонца. Берете усю гичу. Делаємо так ось, раз. Чап-чап. Чуть-чуть її мажемо. Головне її хорошо зболтнути. І беремо тепер чистим. Не забуваємо про водичку, щоб вона не висихала. Больше видно разницу. Вот таким макаром чистите полностью все остальные стекла тоже.